Зараз дізналася про цинічну змову команди Колихаєва з командою Зеленських. Вони домовилися, що представник Колихаєва, людина, яка з ним працювала, чи то його керівником охорони, чи то водієм, Лагута, йде, власне, на губернатора, що потенційно дає можливість, я думаю, що через механізми фальсифікації, підкупу виборців, провести ще одного представника Зе-команди в Верховну Раду. Я дуже сподіваюся, що всі ці інтрижки, всі ці підковірні ігри, де інтерес людей абсолютно не враховується, буде оцінений виборцями цього тижня. Уже в неділю ми маємо вибори тут в Херсонській області. Знову ж таки, як можна зараз проводити оці от кулуарні підковірні ігри, коли в області більше 200 підприємств не мають договори з Нафтогазом? Коли ці договори знову ж таки будуть по 17 гривень, і хто буде компенсувати цю різницю для бюджетних установ? Коли холодно в лікарнях, коли надзвичайна ситуація, лікарні закриваються, школи оптимізуються, наша Херсонська область знаходиться біля Криму, а це особлива відповідальність. Трагічна ситуація з ковідом. І про це ніхто не говорить. Ніхто не говорить про конкретні рішення. Зате постійно проводяться якісь кулуарні перемовини. Я переконана, що також буде багато несподіванок і на виборах. Тому що від кандидатів один кандидат роздає, власне, подаруночки, продуктові набори, і вважає, що можна купити виборців за продуктові набори. А інший уже по 400 гривень роздає по системі. Там прийшли, власне, агітатори, записали особисті дані, потім виборець віддзвонюється і, відповідно, отримує свої 400 гривень. Тобто, розумієте, потенційно там ділять сотні мільйонів, інтереси людей не враховують. По нашим навіть опорним лікарням зібрали вже 25 тисяч, вже багато депутатів народних відреагували. Ні, вони замість того, щоб оперативно вирішити це питання, подати оцей перегляд госпітального округу, дати можливість людям доступу до медицини, займаються якоюсь кулуарщиною і ділять посади. Нащо тобі та посада, якщо ти на ній хочеш красти, а не хочеш вирішувати інтереси людей? І чому люди на посадах зараз оперативно не реагують на абсолютно критичну ситуацію, яка сталася в Херсонській області? Я дуже сподіваюся, що ми, як люди розумні, як люди активні, як люди, які змогли зібрати таку кількість підписів і боротися за свої права, також будемо активні і в день виборів, прийдемо на вибори і покажемо цим неавтономним людям, цим людям залежним, які грають лише в ігри, які є частиною абсолютно нелюдиноцентричному процесу, що ми можемо думати, ми будемо обирати свідомо, ми будемо обирати людей з досвідом роботи, з програмою, з можливістю і з цінностями найголовніше. Тому що, знову ж таки, мені здається, що в цих людей немає цінностей, окрім бажання заробляти гроші на посадах. Я вірю в вас, вірю в наше майбутнє і вірю в ефективність нашої боротьби за людину, за її можливість отримувати якісну освіту, доступ до медицини і, відповідно, розвинене село. Дуже вдячна вам всім за підтримку і сподіваюся на справедливу оцінку цих кулуарних, підковірних перемовин.